Слідчі з Тернопільщини відбули на схід. Відомо матеріал сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. П'ятеро досвідчених працівників слідчих підрозділів Тернопільщини вирушили в зону проведення антитерористичної операції для надання колегам зі східних областей допомоги в розслідуванні тяжких і особливо тяжких злочинів. Слідчі з обласного управління та територіальних підрозділів, які виявили бажання допомогти своїм колегам з Луганської та Донецької областей, сьогодні вирушили на схід. У зоні АТО правоохоронці займатимуться розслідуванням тяжких і особливо тяжких злочинів. Робота для них звична – огляд місця події, збирання речових доказів, встановлення свідків та учасників подій, скерування до суду обвинувальних актів. От тільки умови, в яких правоохоронцям доведеться виконувати свої обов'язки, м'яко кажучи, не зовсім безпечні. Тому керівництво обласного управління внутрішніх справ потурбувалося про те, щоб наші спеціалісти поїхали в зону АТО належним чином озброєні та забезпечені. Крім того, що ви будете нести службу в зоні АТО, будете приймати важливі рішення по розслідуванню кримінальних проваджень, в першу чергу вимагаю від вас суворого дотримання дисципліни. Дисципліна повинна бути на першому рівні, тому що небезпека, ви знаєте, що в цьому регіоні ще є, не дивлячись на те, що є перемир'я. Однак вороги нашої держави не сплять і вчиняють різні провокації. Вимагаю від вас повного дотримання законодавства при розслідуванні кримінальних проваджень. Бажаю через той період часу, який виділено вам для несення служби в зоні АТО, повернутися назад живими і здоровими. Традиційно в дорогу виряджали співробітників міліції з молитвою та священичим благословенням. Військові повинні бути мобільними, вважає Микола Алюшняк. Народний депутат України придбав автомобіль для добровольчого українського корпусу. Народний депутат України Микола Алюшняк вважає, що під час війни ніхто не має бути байдужим до потреб військових. Тому вкотре подарував автомобіль захисникам держави, цього разу бійцям добровольчого українського корпусу. Хлопці повинні бути мобільні. Мобільні в плані пересування, в плані тому, що вони можуть швидко заїхати, куди їм потрібно, швидко виїхати, якщо треба вивезти поранених. Це є маленька така лепта допомоги тим хлопцям, які сьогодні пішли добровольцями, щоб підняти дух, тому що я би хотів сьогодні бути з ними. Наразі я не можу бути з ними, тому мій обов'язок допомагати всім, чим можна. Ясне діло, я би хотів не тільки купляти автомобілі, форму, бронежилети, каски, я би хотів їм купляти новітні ракетні установки, щоб вони могли чим пошвидше зупинити агресора. Легендарний кіборг Гатило каже, така допомога зараз потрібна, адже у зоні бойових дій автомобілі – розхідний матеріал. Їх обстрілюють, тому вони швидко виходять з ладу. А нещодавно, за одну лише ніч, під час обстрілу з граду бійці втратили відразу 5 авто. І попри оголошене перемир'я, ми все рівно повинні дбати про забезпечення армії. Чесно кажучи, ми всі надіємося, що воно закінчиться швидко, хоча розуміємо, що воно може тривати дуже довго. Але є одна фраза, яку зараз я постійно тримаю на устах, що з допомогою зброї ми можемо виграти війну, але ми ніколи не виграємо миру. Мир ми повинні виграти не зброєю, а саме стосунками один між одним, спілкуванням, шуканням компромісу навіть. Найбільша проблема в Україні зараз, каже кіборг Гатило, в тому, що не всі люди розуміють, триває війна. Ми повинні бути солідарними на всіх фронтах. Ви знаєте, я скажу речі, які, мабуть, ніхто в Тернополі не говорив, але я маю повагу до сепаратистів, тому що більшість людей на тій стороні готова померти за свої переконання зі зброєю в руках. А чи є така більшість з боку українців? Якщо вона буде, то на нас перестануть нападати, або будуть розуміти, що це небезпечно. А зараз вони розуміють, що це безпечно, тому що більшість не збирається відстоювати свою державу, свою незалежність зі зброєю в руках, не готова за це помирати.